Привіт усім читачам і глядачам версій. Ведемо репортаж з вулиці Незалежності, мешканці Паркової алеї з вимогою відновлення газопостачання до своїх осель. А щоб ви розуміли, Паркова алея – це близько 20 корпусів по 40 квартир. Це приблизно більше точно, ніж 600 квартир. І їм, людям, відключили газопостачання, нічого не пояснивши. І вже 3 дні його немає і може ще не бути, не знати який період часу. У більшості це люди з малими дітьми, і тому вийшли на протест, так як це вже для людей просто остання інстанція. Кол-центр газбуту не відповідає. Ті газовики, які приїхали, підключають під'їзди вибірково, нічого не пояснюють людям. Люди обурені, тому дорога на незалежність.